А ми продовжуємо інформаційний вечір на Галичині. Наші студії вже нові гості. Це Мирослав Дмитрик, шеф-редактор інтернет-порталу «Стик», Галина Дичковська, психолог, і Мирослав Кошик, інформаційний аналітик. Вітаю вас. З якими ми будемо обговорювати, власне, таке серйозне питання, чи можливо взагалі в Україні проросійський антимайданівський реванш після виборів 21 липня? І якщо це станеться, як можна йому протистояти, власне, якими методами, чи вуличними, чи не лише вуличними, до чого це може призвести? Спробуємо спрогнозувати разом з нашими гостями. Перше таке питання загальне, власне, чи можливий все ж таки проросійський реванш на цих виборах і в яких формах він можливий? Давайте, пане Марине, з вас почнемо. На виборах чи після? Після виборів. Наслідок виборів, скажімо так. Реванші взагалі завжди можливі. Будь-які. Це ж видно. Дивіться. Ще навіть не сформувалась ні більшість нова в Раді, ні, а вже повилазило. Поповертались за кордону ті, які боялися навіть думати про те, щоб повернутися. Це ж щось означає, правда? Скуповують телеканали, продовжують, точніше, скуповувати телеканали різні Медведчуки і тому подібна погань. Чим це не реванш? Це вже реванш? Це поки що біло-блакитний реванш, я би так назвав. А російський реванш, мабуть, можливий і цілком очевидний для мене, якщо наші виборці будуть думати трішечки не тим місцем, яким вони думали на президентських виборах. Пані Галино, ваша думка яка з цього приводу? Ви знаєте, я погоджуюся тут з Мироном, що реванш можливий завжди. Навіть в більш виграшній ситуації, ніж ми зараз знаходимося. Але питання в тому, що ми десь до певної міри хочемо бути добрими. Знаєте? Тобто, якщо в 2014 році така, скажімо, ситуація революційна в нас була, і можна було жорстко вводити, власне, законодавчо певні от речі, які б не допустили реваншу, то ми цього не зробили. А відповідно, це дало можливість укріпнути певним силам і потім на даний момент знову висунутися. Це хроніка. Тобто, якщо ми візьмемо там 91-й рік, тоді так само всі тихенько затихли, бо незалежна Україна, бо уже треба. Потім зрозуміли, що розстрілювати не будуть, все буде добре, все, гроші залишилися в своїх руках, зв'язки, все це решта, все залишилося. 2004 рік, абсолютно аналогічна ситуація. І 2014 рік, все-таки Янукович втік. Тобто, хтось там разом з ним втік, якийсь такий все-таки більший момент був, але більш гостріша ситуація. Але все повторюється. Тобто, наше невміння заявити про себе, що буде так, що це наше, що це Україна і буде Україна, оце наше невміння, воно нам відгукується. Потім поговоримо, з чим це пов'язано, оце невміння. Пане Мирославе, ваша думка з цього приводу, наскільки реванш можливий? Треба зрозуміти, що таке реванш і з чого робиться реванш. Правильно, 2014 рік вже почався реванш відразу, коли 22 січня теперішній генпрокурор Юрій Луценко сказав: все, ми перемогли, Майдан, розходьтеся. Це вже був реванш. Тому що реванш, що таке проросійські сили, що таке Росія? Я зараз поясню. Щойно я повернувся з презентації книги про Кирило Мефодіївське братство нашого франківського журналіста Олега Криштопи. Це про Шевченка, можливо, ви знаєте, так? І там такою хорошою цитаткою сказано було, яка різниця між Заходом і Російською імперією. Для Росії принципи існування Російської імперії, не Росії, не російського народу, а імперії, були сформульовані міністром освіти Уваровим. Православ'я, самодержав'я, народність. Це ті три принципи російського, панросійського існування, які протистояли європейському: свобода, рівність, братерство. Ось, і саме оце православ'я, самодержав'я і народність, воно ніде не ділося, навіть після 2014 року. Тому мало було з чого реванш робити. Під православ'ям я маю співпрацю церкви, різних церков, з державними органами.
яка є і нікуди вона не ділася. Чи то московський патріархат, чи київський, чи будь-який. Це відбувається. Тобто одержавлення держави, одержавлення церкви. Під самодержав'ям це вбачання влади, владі щось сакральне, яке ну, от, президент як цар може все поміняти. Що це абсолютно ідіотизм і дикість, це не європейський шлях. І народність, не народ, не нація, а народність. Це маса людей, яка живе за принципом єдине ходіння до церкви і єдине батюшко-царяння. Україна далеко від цього не втікла. Україна не втікла далеко від Росії, на жаль. Тому реванш, він почався вже тоді, коли дійсно не були посаджені всі ці вбивці, героїв Майдану, не було створено чіткого міністерства української пропаганди, тому що, давайте будемо відвертими, Мінстець, він працював не дуже добре. Ми програвали інформаційну війну, ми зараз її програємо. За шкільні підручники я мовчу, коли нині ми бачимо вже в постмайданівських підручниках, що Гоголь там є, вивчається в циклі іноземної літератури. Ми такі, от такі люди прийшли, які були готові все віддати, всім їм було от все рівно. Вони перемогли, і багатьом здавалося, що от вся суть негативу в Януковичі в його банді. Справа ж набагато глибше. Справа в тих православ'ї, самодержаві і народності, в цих корінних фундаментальних психологічних принципах, якими, от принаймні, Східна Україна живе вже 200 років, а Західна вже ну, 45-го року, 44-го. Тому реванш є, був. А то, що він буде проросійський, ну, а який інакший реванш може ще бути? Про молдавський чи про польський? Про польського не буде, поляки вже війшли в Європу. Для поляків вже свобода, рівність і братерство. Там тільки маргінали, які кричать там «Львів наш» і так далі. Цього там вже нема. Ось і все. Тому реванш є. У нас є телефонний дзвінок, послухаємо запитання від нашого телеглядача. Добрий вечір, вітаємо вас в ефірі. Шановні шанови, йде мова про реванш, значить загрозу повернення тих порядків, які були. А хто буде робити новий Майдан? Тих 73%, що проголосували за Зеленського? А де наші керівники партії? Чим вони думають? У нас немає керівників, от наша трагедія. А загал? Він не підготовлений ні культурно, ні політично. Ми тепер думаємо за реванш, а кого ми вибирали? То є лише одні розмови. Дякую за відповідь. Дякуємо за запитання. Бачите, от приклад, як на мене, самодержаві. Керівники винні. А самоорганізація? А знизу розвиток громад, груп, органів самоорганізації населення, так зване, і так далі. Тобто, хто винні керівники, причому партійні? Я вас прошу, ну та керівники партійні теж ні звідки не беруться. Ви ж їх обираєте, ви ж довіряєте як виборці партіям якісь, і відповідно, та щось ви в Івано-Франківській області, ну я це вже не можу, повторюю, вже не знаю, нацятий ефір. Вибачте, у нас партія «Батьківщина» набирає завжди якийсь відсоток великий і Юлія Тимошенко. Вибачте, у нас керівником цього обласного осередку є колишній перший секретар обкому в 90-х роках, так? Ну вибачте, ну про що мова? Ну про що далі говорити? В інших так само партіях у нас ото все, про які говорила пані Галина, що да, в 90-му році. От у нас от таке от керівництво партії, так ви ж за них самі голосуєте. Ви шукаєте якісь крайнощі, я не знаю. Тобто, от Юлю вони вибирають до місцевої ради, вибирають місцеву владу, але думають, що це Юля у них стане головою цієї ради, бо це кандидат від БЮТу. Чи думають, що це у них стане, я не знаю, Порошенко головою сільради, бо якщо вони голосують за партію там БПП, ну умовно, так? Але не дивляться от власне на обличчя, на професійність людини, на чи має вона досвід якоїсь хоча б роботи на низу. Дивиться або в список партії, о, класно, я за свободу буду голосувати. А хто це від свободи в списку? Дідько його знає. От в нас оце от самодержав'я в головах. Я ще можна додав секундочку? Тут 73% проти. Ну, секундочку. Майдан. Значить, було в 2014 році.
активно підтримали Майдан, активно, до 2 мільйонів чоловік. Це значно менше 25 чи 27%, так? Які ніби проти зелених, якщо б робити вже таку градацію, хоча таку градацію робити не потрібно. От в тому є, що кількість активних людей все одно зростає, але так повільно, що нам знадобиться 250 років життя, щоб дістатися до нашої щасливої мети. Тому ні-ні-ні, Майдан підтримувало значно менше людей, ніж здається. І це було видно. Тому що я пам'ятаю, в Києві ти виходиш за перекади, десь там таксі хочеш, ти їдеш на якусь борщагівку, все, там Майдана немає, там ніхто не чув за Майдан. В самому місті Києві. Та навіть на Подолі? Тобто вже переходиш через гірку? Ні, на Подолі вже були там, там контрактова трішки. Площа, там вже було. Центр так. А тако від'їжджаєш на лівий берег, чи що, то все, нема Майдану, ви що? А я хочу, власне, зважаючи на дзвінок нашого телеглядача, нагадати десь приблизно 13-й рік, літо, ну, можливо, навіть 12-й, приблизно такі самі настрої панували в суспільстві, де казала опозиція, як ми пам'ятаємо, була роз'єднана, не було об'єднаної опозиції. Юлія Тимошенко була в в'язниці, Юрій Луценко теж був за ґратами. Фактично політики опозиційні були дискредитовані, здавалося, що партія регіонів повсюди, і молодь, ми пам'ятаємо, студентський майдан, який теж виходив, що вони проти політиків. І, напевно, в жовтні, вересні 13-го року, якби запитати людей на вулицях, чи вірите ви в революцію, більшість би сказали, ні, ми не віримо, навіть Івано-Франківську, навіть тут. Все ж таки, чи можливі активні протести зараз? Пані Галино, ви як психолог, скажіть, за вашими відчуттями. Ви знаєте, я, що буде революція, сказала тоді, коли була в Радіївка. Якщо пригадуєте, перед Майданом була Врадіївка. Тобто Врадіївка, вона вже струсунула суспільством. Тобто суспільство сказало, ми так не хочемо. Це вже, як то кажуть, перебор. Така психологічна готовність себе захищати, вона почалася із Врадіївки. І коли відбулося побиття студентів на Майдані, це вже була Врадіївка всеукраїнського масштабу. Тобто, отой, я не знаю, ті дріжджі, той поштовх, який суспільство отримало у Врадіївці в цьому протесті, та воно в Києві вже отримало ще більший поштовх, і тоді вже безпосередньо почало це набирати сили, набирати такого от протесту, що люди розуміли, що жити так вони не хочуть. Та? Тобто, врешті, до певної міри є сенс померти, ніж отак жити. Тобто, отак от жити, це вже все, це вже неможливо. Тому сказати, Великий Ленін колись сказав, що потрібна нам революційна ситуація. Чоловік був не глупий і покрутив півсвіта. Тобто революційна ситуація повинна бути. Тобто, якщо ми думаємо там про якийсь третій, чи я не знаю, яким там рахунком його вже рахувати, Майдан, тобто якийсь такий революційний протест, однозначно ситуація революційна мусить бути. Просто так вона не виникне. Тобто ми от вирішимо з Мироном, та давайте зробимо ще один Майдан. Та нічого цього не буде. І врешті приклади такі були, що там хтось там намагався. Вона фактично кожного року, навіть кілька разів на рік, не було, що тут почнеться третій. Не було, та, тобто люди це от відчувають, воно не потрібно, це не цікаво, та, і це не спрацьовує, не сформовує. А якщо от виникне така дійсно якась загроза, в більшості вона все-таки навіть не державного характеру, а вона має аспект такий соціально, навіть, можливо, фізичний, та, тобто от побиття, страх смерті, якісь отакі от моменти достатньо гострі, то вона може дати поштовх такий достатньо серйозний. До речі, якщо брати 12-й рік, мовний Майдан, та, тобто поняття простору гідності виникло 12-го року на мовному Майдані. Це був простір гідності. Але мова... Літо, отак воно і затихло. Та? Тобто це. Уже коли воно пішла мова про життя, про побиття, про такий вже більш гострий момент гідності, то тоді вже суспільство сколихнулося. Маємо знову телефонний дзвінок, послухаємо запитання. Добрий вечір, вітаємо вас. Алло, добрий вечір вам. Добрий вечір. Це пане Мирослав Цвоне, дуже серйозний дядько. Слухайте, в мене, я вас постійно слухаю на всіх ефірах, не тільки вас, так, ну це і про російський реванш. От ви постійно говорите, і ще так аргументовано, знаєте,
Зарплати у вас підняти не можна, ціни знизити не можна, демпінгові ціни не можна ввести, так як це є в усіх державах цивілізовані. А чому люди так голосують за проросійські партії? Та тому, що вони піднімають такі питання, розумієте? Вони обіцяють людям нормальне життя, розумієте? Вони не обіцяють людям, що будуть пам'ятники Бандері ставити, і мову, і так далі. Я теж патріот, розумієте? От треба, щоб ці патріотичні настроєні партії, так, ті, що себе такими вважають, ті, що йдуть патріоти, щоб піднімали реальні питання. От тоді це буде одна із причин, що люди задумаються, кого обирати на виборах. Дякую. Це до мене питання, так? Це не все. Окей, тобто, що я говорю про не треба піднімати ціни, і що там ще я говорю? Не треба піднімати зарплату. Я далі про це говорю, тому що потрібно боротися з грошовою масою всередині країни. Правильний розподіл податків приведе до того, що грошей буде вистачати на все. Ну, а якщо ти почнеш піднімати заробітні плати без відповідного росту економіки, якого немає, так, то ти що дістанеш інфляцію? Вона не завершиться. Я не хочу долара по 27 і по 30, я хочу долара по 8 також. Розумієте? Але безвідповідально підвищувати заробітні плати, розумієте, що гроші – це не просто папір, він забезпечується кількістю вироблених товарів. До 1967 року це забезпечувалося золотом. Потім відмінили, бо вже ясно, що золото не стане в цьому світі на грошову масу у світі. Але воно забезпечується кількістю товарів та послуг, вироблених державою. І якщо ці 2 гривні товарів і послуг в Україні надано на гривню, то ніякого долара по 8 не буде. Тобто я вам зараз надрукую, я зараз йду на вибори. Я йду на вибори, я обіцяю всім зарплати по 15 тисяч гривень при курсі 5, 3 тисячі доларів зарплати. Проголосуєте? Проголосуємо. Так. Що буде? Я надрукую вам ці 15 тисяч гривень, але потім долар буде вже не 27, а 55, 58. Так воно є, то закони економіки. Потрібно регулювати податкову систему нормально. І якщо в нас зріст економіки 3%, значить, відповідно, так мають зростати заробітні плати. Плюс баланс. Один дістає 500 тисяч в місяць, другий дістає 5 тисяч. Це ж ненормально. Подумай, скільки бюрократів всяких працює? Для чого вони працюють? Всі ці відомства – це ж страшні гроші. А відносно, що проросійські партії це пообіцяють, ну то ви, виборці, повинні розуміти, що вони брешуть. Вони тупо брешуть, коли кажуть, що вони знизять ціни на газ вдвічі, знизуть ціни на газ в 4, що вони дадуть вчителям зарплату по 4 тисячі доларів, це брехня. Тому що справжній патріот, а пан дописувач чи читач каже, що він патріот, розуміє, що тільки важкою кривавою працею щось можна досягти, а не друкуванням грошей чи голосуванням на вибори. Ну, я ні одної партії насправді не чула, які зараз обіцяли людям важку криваву працю. Ні, але... Тому що це не модно. Але насправді хочу, глядач має слушність, коли каже, що всі антимайданівські партії на цьому і виграють, коли вони починають згадувати світле минуле, скажімо, до 13-го року, поки ви там не почали на майданах свої скакати, то було вже стабільність, були хороші господарники з Донбасу, які керували. І от на цій ностальгії вони десь досить активно грають. Це ж загальновідомий факт, якщо читати щось, крім передовиць газет, що долар по 8 був штучно триманий витратою золотовалютних ресурсів. Тобто багаття має загаснути, а в нього підкидують золото чи дрова. Оці дрова то золото, уявіть собі, так? Підкидають, щоб воно трималося. Так? От. Долар мав бути по 12 ще десь в 9-му році. І якщо б він був по 12, не було б по 27, він би так і був по 12. 12, ну, до 15. Закони економіки елементарно. Їдьте в інші, вивчайте, як інші країни. Всюди є інфляція. Дивіться, як країни борються з інфляцією. Дивіться. Це ж не так важко. Це навіть перекладено українською мовою десь. Ну, це насправді одна з найбільших проблем, я вважаю. Напевне, найбільша проблема в Україні – це, я не хочу нікого образити, це і мене стосується, мабуть, певною мірою, тому що я до певного часу, поки не почав читати літературу, теж в мене була надзвичайно низька економічна грамотність. Ну, я юрист, там, і певною мірою займався медіа навчаннями, там, журналістикою, тому підійде. І економіка для мене – це щось таке далеке було. І як формується, от, що таке, для чого податок на додану вартість, звідки як формується пенсійний фонд України. Для мене це було далеко, десь там, ну, мабуть, ну, років там 7-8, можливо, 10 років тому. Для мене це було щось таке якесь, ну, я навіть не знаю, з чим порівняти, ну, просто ні про що. Ну, але я почав читати, цікавитись, ну, так змушував час і умови. А люди в нас, на жаль, не розуміють, що таке валовий національний продукт, що таке ВВП, що таке
що таке інфляція взагалі, та як, звідки вона береться, звідки взагалі ця грошова маса береться, що не просто включив станок і от, та, от те, що Мирослав говорив. Аналогічніша ситуація взагалі, і для мене це трагедія, як для юриста, люди взагалі не розуміють, які повноваження президента, які повноваження уряду, за що відповідає сільський голова, а за що відповідає ЖЕК, а чи міський голова. І оце надзвичайно величезна трагедія України, оця низька, низька освіченість, та? Правова освіта, і економічно, фінансово-економічно от така освіта. Політично освіта. І, вибачте, коли люди там ломляться, та беруть в банк, о, все, класно, депозит по 20% приймають. І понесли пенсіонери своїх там кровно зароблених по 5-10 тисяч, які відкладені, вибачте, там на похорон. Понесли, а потім, ну так ви ж хоча б елементарно десь читали, що 20% депозит, це, не, ну, це вас, вибачте, це піраміда, так? Це вас обманюють. Так само, от це той самий приклад, коли вас обманюють, вибачте, Ляшки, Юлі, Бойки, Медведчуки. Основна це Шобла, яка просто бреше вам в очі цинічно. Не буде вже долара по 8. Ніколи. Хіба по 8 тисяч. Якщо ви це все Шобло оберете знову. Так, не будемо агітувати ні я за нікого, ні про такого. Так, послухаємо ще один краще. Хоча можна, вже виборча кампанія почалась, відверто можна говорити. Послухаємо ще один телефонний дзвінок. Добрий вечір, вітаємо вас. Це знову я. Так. Я мав на увазі інше трошки. От усе промислове виробництво, так, воно все зосереджено в приватних руках в Україні. Правильно? Ні. Державними являється що? Міліція, і лікарні, і пожежна і так далі. Все решта в приватних руках. І всі приватники, вони можуть реально більше платити людям зарплати. Я не маю на увазі, щоб робити інфляцію і друкувати гроші. От, наприклад, підприємець заробляв 100 тисяч, так? Підняли мінімальну зарплату, став заробляти 80 тисяч. Він так, аби тих 20 тисяч возмістити, починає піднімати ціни, розумієте, на свій товар, і починає звільняти людей. А чому ніхто не скаже так, як у всіх країнах, знаєте? Ввести мораторій на це, або карати їх якось за це, щоб вони не піднімали ціни після того. Ну що, він не проживе на 80 тисяч? Проживе, дякую, так і в цьому світі. Дякуємо, зрозуміла ваша позиція. Антимонопольний комітет не працює. Антимонопольний комітет – це страшна біда. Ніде в світі, я це говорю вже 50-й раз, а ну ще раз подумайте, погуглите, антимонопольний комітет. Кожна ціна має мати причину своєї ціни. Просто так ціни піднімати не можна, це злочин. Повірте, і всі подивіться, що таке, як має діяти. Далі, ви працюєте на якійсь фабриці, ваш буржуй не піднімає вам зарплату, а піднімає цей. Організовуйте профспілку, виходьте на страйк, побийте йому машину. Ви маєте право на страйк. Все, просто, як в всьому світі. Ми говорили ми про інформаційну політику, власне, про те, що Міністерство інформаційної політики так і не діяло всі ці роки. І от нещодавно купив для Віктора Медведчуком телеканалу ЗІК, сколихнула журналістську спільноту взагалі суспільство. До чого це може призвести, така монополія на інформаційні канали, в той час, коли більшість людей запитати на вулицях, кажуть, ми не дивимося телебачення. Однак все ж таки, як показує практика, дивляться і впливає телебачення. Я би хотів уточнити один момент. Насправді, Медведчук купив телеканал ЗІК уже дуже давно. Але після виборів президентських він просто це оприлюднив. Ну, умовно кажучи, вони офіційно оформили цей правочин, скажімо так. Влащенко, там оця от, з дозволу сказати, журналістка антиукраїнського спрямування, так м'яко кажучи, та? Вона вже там працює скільки років? Якщо не зраджує пам'ять, років 2 точно. І саме від того часу Домінський віддав контроль над ЗІКом людям Медведчука. А тепер вони вже не соромляться просто, це в тому числі от те, про що ми говоримо, про реванш. Вони вже не соромляться, вони оформили це на соратника офіційно, на соратника Медведчука Козака. Так, львівського, як би це м'яко сказати, не можна ж в прямому ефірі говорити негарних слів. Ну, от, ну зрозумійте, ну, це найгірше якесь слово. Такого львівського собі такого. Суб'єкт. М'яко кажучи, суб'єкта, яким мали б займатися правоохоронні органи. Але щодо правоохоронних органів, знаєте, я вже раз 10, мабуть, про це писав у різних статтях. Найбільша в мене тепер складається враження, що найбільша помилка
влади і Порошенка, як, зокрема, як керівника попередніх 5 років, це занадто ми забавились в демократію. В умовах війни і в післяреволюційних умовах 14-го років, йому не треба було бавитися з цими, ну, це моя думка. Я розумію, що йому краще видно було Порошенку, як це робити, і, певно, були якісь умови. Але оце загравання з західними партнерами на рахунок того, що у нас демократичні процеси, у нас, вибачте, Єфремова судять по кодексу кримінально-процесуальному, правильно, вже 5-й рік, так? Ну, я розумію, для західних партнерів ми виглядаємо демократично. А от для тих відсотків, купу людей, які на цих виборах не проголосували за попередню владу, так? Ну, на президентських. Оце в тому числі через люди бажають авторитаризму. Особливо в умовах післяреволюційних. Вони хочуть все завтра, щоб висіло так в ряд на всіх на всіх світофорах і на всіх лампах, щоб висіли в ряд всі там білоголубі, умовно кажучи. Тепер інші хочуть, щоб в ряд висіли там, я не знаю, помаранчеві колись хотіли. Там, ну, умовно, то я, ну, там кольори. Потім ще через рік ми захочемо, щоб зелені всі висіли. Ну, у нас люди так хочуть. Переважно, знову ж таки, через що? Через надзвичайно низьку освіченість правову, політичну і економічну, фінансову. Це трагедія. Пані Галино, чи справді люди цього хочуть? Чи справді демократія після революції прийшла до розчарування? Ну, ви знаєте, момент самоагресії і агресії, як на мене, в Україні достатньо високий. І, можливо, це, ну, така одна з найбільших наших бід. Тому що, якщо взяти Росію, то в неї агресія звернута назовні, та експансивна агресія, тобто агресія звернена на чужих. Та? От. А в нас формується агресія звернена на себе. Тобто, якщо, ну, та той відомий анекдот про корову, нехай в мене одна здохне, в сусіда дві. Тобто, така от самоагресія, в нас або ти якийсь так от ідеальний, я вже навіть не знаю, який то має бути ідеальний, певно, як Ісус Христос має ходити по воді. Ні, так Христа би зараз п'яли моментально. Зразу, так. От. І ну, партія б його не пішла. Я думаю, що ще до виборів. От, тобто, або ти от ідеальний, або ми тебе зневажаємо, ми тебе знищимо. Я не один раз також вже говорила, що якби Іван Франко був поляком, або був німцем, або євреєм, то це би було світового рівня величина, яка здійснила колосальний аналіз соціалізму на той час, дала футурологічний прогноз один до одного там Радянського Союзу 30-х років. У нас це не знає, навіть спеціалісти не знають. Так? Тобто навіть наші політологи не дуже орієнтуються, що там Франко писав. Тобто ми не вміємо поцінувати свого, ми не вміємо поцінувати своє, ми не вміємо ним гордитися. І в тому ж числі, скажімо, оця ситуація з цими виборами, що було так само здійснено? Тобто ми не вміли, ми в 2014 році, нам було вже початку Путіним поставлено, що нас вже немає. Страна 404, нагадайте, постійно всюди, страна 404, тобто вас не існує, помножили на ноль. І Янукович, це також була форма множення на ноль. Ну в якій країні світу двічі сидівший президент? От, тобто ми в такий спосіб вас уже множимо на ноль в світовій спільноті. І все зрозуміли, ви там нуль, от, і вже відповідно ми це формуємо. І коли ми сказали ні, ми таке є, тобто протиставивши це Росії, протиставивши це взагалі цілому світу, тому що світу, в принципі, все одно, я вас ще нема, Бог з вами, яка нам різниця. Там, ну, Росія більше, там, 1000 кілометрів сюди, 1000 туди, ну і Бог з нею. Більше того, я вам скажу, що світ до певної міри з задоволенням відкупиться Україною від Росії. Хай вже той ведмідь нажереться та й дасть неспокій. Вони ж не розуміють, що Україну з'їдять наступні вони. Ну, поляки розуміють, бо вони вже там були. От. А угорці з своїми, там, скажімо, імперськими амбіціями, їм пообіцяли Закарпаття, ми візьмемо те, а ви візьмете Закарпаття, та? Апетит то зростає, оце все гарно. Тобто на імперських мотивах, на імперських таких прагненнях Росія грає.
І дивним чином я, наприклад, спостерігала такі речі там з німецьким імперіалізмом, італійським, нинішніми німцями, нинішніми італійцями. От ця нота імперськості, вона відгукується їм до російської імперськості. Тобто кожен імперець, він себе бачить імперією там від Парижу до Владивостоку, але француз бачить себе Францією, німець Німеччиною, італієць Італією, Росія Росією. Та? Тобто кожен з них думає, що це я буду домінувати. І Росія це використовує, прекрасно використовує. Імперці сюди ж, вони маргінали, все ж таки. Це час імперії минув. Перекономічні імперії. Одна Росія. Я тобі хочу сказати, що якщо б він минув, ми б не мали війни на сьогоднішній день. Тому що ми живемо поза межами цивілізаційного світу. Це, ну так, то, що було сказано. Списали 4 на 4 Янукович президенту. А тепер Зеленський президент. Ну, то далі будуть списувати. Самі себе списують. Давайте так, на 10 хвилин до завершення програми і якийсь все ж таки позитивний прогноз, як протистояти. Тому що найпростіше скласти руки, сказати, такий народ не в той час живе, не в тій епосі, роки через 300 народжується, знову буду жити. А народ всюди одинаковий. От власне. Всюди закони не діють, от і все. Закон. Як змусити, щоб закони діяли? Ми бачили ми бачили протести студентів Київського університету проти призначення Портнова. Ми подіяло. Перон той чоловік, якщо йому на роботі ущемляють, та й профспілка страйк, і не боятися бити машини, палити вікна, не боятися. Це твій протест. Це ніде в світі не карають, бо це протест людей. Найсильніша є маса людей, яка має мету. Не просто красти там оце, а яка має мету. По-друге, що чекати далі? Я кажу, без якоїсь освіти, то, що ми всі говоримо, то, що болить. Люди повинні або самі почати читати, або, я не знаю, що зробити, думати. Перестати вірити в Санта-Клауса, чи я не знаю кого, чи навпаки. Імперіалізм, це все таке. Імперіалізм є там, де він може зайти. Та, от. Італійський імперіалізм навіть в Сан-Маріно не зайшов за часів Муссоліні. Такого державку. Тому що самовисклонення нам вас не треба. А там три сільця і 20 тисяч населення. Імперіалізм вступає туди, куди може. Куди не може, він не зайде. Тому що насправді імперіалізм дуже слабенький. Він нічого не має, крім буфонади, трубів і все. Навіть посмішка, добре слово і розум, то імперіалізм ставить на своє місце. Економіка само собою. Я тут з Мирославом не погоджуся. Тому що якщо б він був такий слабенький, то... Але з одного боку погоджуся, що імперіалізм заходить там, де йому дають можливість зайти. Та? Це абсолютно погоджуюся. А з іншого боку, я не вважаю, що він такий собі слабенький абсолютно жодним чином, тому що був би він слабенький, не колотив би він цілим світом, а цілим світом він в тій чи іншій формі колотить. І на сьогоднішній день ми просто, якщо вийти на позитив, то, як на мене, позитив цей починається із самоповаги і визнання того, що позитиву, який вже здійснений. А дійсно дуже багато. Там можна починати від Франка, можна від царя Гороха починати, можна починати від 14-го року. Немає значення, але це справді набутки, ми їх маємо, вони є цінні, і цим треба гордитися, це треба примножувати. Великий Мао казав, що влада тримається на дулі гвинтівки. Другий аспект – це кусок хліба. Це економіка. Тобто спочатку гвинтівка, потім хліб. Мао. Так. От, тобто це два фактори, які дуже сильно справді впливають на суспільство. Це, що нам пан цей дзвонить і каже, економіка. Та люди хочуть більше заробляти. І знову ж таки, антимонопольний комітет, дійсно, я також це завжди кажу, він в нас не працює. Але люди добрі, ми самі маємо бути тим антимонопольним комітетом. Тобто... Ми можемо чути ціну підняти, вбити магазини. Чого вчора молоко було за 25 гривень, сьогодні 28? Чого ти постав? Долар виріс, що сталося? І бити йому вікна. Я це теж кажу. Я не знаю, чи треба бити вікна. Багато людей користуються тим, що їх ніхто не перевіряє, і дійсно ціни просто підвищують. Бити вікна, Мирослав має на увазі, бити вікна – це умовність. Умовно. Це не купуєш. Не купуєш. Просто не купуєш економічний бойкот і так далі. І все рівно воно якось відрегулюється. Знаєте, ми сьогодні говоримо про протести, а як на мене, найкращим виходом від протестів будь-якої є вибори все-таки. І будь-яку помилку, зроблену на президентських виборах, можна виправити на парламентських. Потім на місцевих перше виправити. І якщо ми правильний вибір
кожен на своїх мажоритарних округах, загалом по Україні, зробимо правильний вибір. І ми збалансуємо хоча б трішечки владу зараз в Україні, то, можливо, і не потрібні будуть протести. Я маю на увазі протести проти реваншу. Можливо, будуть потрібні там якось з часом економічні протести. Та? Бо ми, нарешті, може, ми колись вийдемо на протест проти там якоїсь зміни податкової системи, можливо, не знаю, чогось розумного, тому, в чому всі будуть розбирати, що, от, що у нас ПДВ має бути там не 20 чи 18, а 15, припустимо, або ще якісь інші речі. Що, можливо, ми нарешті вийдемо на протест про зміну виборчої системи на місцевих виборах і парламентських. Те, що, наприклад, зараз чим закінчуються протести в Грузії, які, до речі, почали з чого? Просто з фотографії кацапського депутата, той московицького депутата в кріслі спікера парламенту Грузії. Тобто нонсенс, та, для країни, депутат країни-агресора сидить в кріслі спікера, і це стало каталізатором. Просто взагалі ні про що, ну, в Грузії не було передумов для, хоча грузини люди гарячі, та, завжди кажуть, такий, ну, стереотип про них є. Але всього-навсього однієї фотографії вистачило, щоб люди, але люди пішли далі. Людям тепер отого тих вибачень, там ще якихось речей, там тому подібних речей, там висилки тих російських депутатів, заборони візу і тому подібне, і обіцянок, що більше таке не повториться, їм вже мало. Вони хочуть зміну виборчої системи. Побили, побили. Кілька людей травмовані, причому доволі серйозно. Люди підняли ще більше. Все, тепер влада змушена йти, провладна більшість, партія повинна йти на уступки і змінювати виборчу систему. От, оце наслідки. Всього-навсього почалось. У нас так само, ні, вибачте. Нам треба що зробити? Нам треба Жириновський. Сів крісло Парубія і почав, що, ребята, давайте. І тоді на другий день буде таке саме. На другий день так. Ну, нема, що все ж таки до цього допускати. От, і власне, я до чого вів. І ми можемо через місяць, 21 липня, збалансувати оці речі. Ми не можемо, я вважаю, що ми просто зобов'язані не допустити узурпації влади однією партією, та, чи одним кольором. Ми зобов'язані не допустити можливості утворення коаліції між колишніми білосиніми і теперішніми зеленими, бо тому що це, ну, це все. Це 5 років попередніх просто викинуті в смітник. Вони вже їх викидають по чуть-чуть, це от, деякі речі там завтра. Щоб там не говорили про економіку, вибачте, я хочу отримувати, я краще буду отримувати, вибачте, 3 тисячі гривень зарплати, ніж 5, але буду говорити вільно українською мовою, ходити по українській землі. Ну, можливо, я дурний такий, але мене така історія в державі влаштовує більше, ніж я буду отримувати 10 тисяч, але змушений буду говорити російською і відповідати російською мовою. Ні, Мирон, а ну, і так не, далі. Не так. Ти будеш перше отримувати 10 тисяч, перші 5 років, а потім на Воркуті будеш безплатно звичайно пахати. Звичайно, само собі, я ж про що, я до чого і веду. Справа в тому, що, от, власне, воно тим і закінчується. Наші, згадайте, ну, поговоріть зі своїми родичами, от так, я зі своїми, які в 40-х, в кінці, після війни, ну, хтось воював в лісах, а хтось поїхав на заробітки на Донеччину. Ну, це ж історія нашої Західної України, буду говорити про запросили, заманили величезними, ну, там, зарплатами начебто. Так їх половина потім в Сибір потюхали, а решта живе до сих пір там в бараках, вибачте. Що заробили? От, висновок західним українцям, не ведіться на заманутку. Та не ведіться, ну, це ведіть. Все московське популізм. Які би не були наші злі, але, ну, і вони є наші, хоч вони і крадуть, ну, крадуть, ну, то ми їх легше наб'ємо, як ви зараз ведетесь на тих, що там через якою мовою ми говорять. Єдине, що ми реально можемо це, я не кажу, що ми можемо щось кардинально зараз змінити, якусь там мислення. Питання не 25 чи 73%, це взагалі, ну, вибачте, це міф. Що 25, що 75. Це сутивна була, ну, так, маніпуляція. Ну, це можна довго досліджувати, і це вже написано-переписано. Але, окей, вибрали Зеленського, добре, ну що він за місяць? Нравиться вам? Шорт. Мені ні. Шорт. Ну що, кльова зміна в шортах адміністрацію президента. Вибачте, колись Вишенюк виганяв з
спокійний. Через адміністрацію, те, що прийшов в майці якийсь в лунці там, з таким хрестом на півпуза, то він його виганяє, потім дрес-код вводив, бо це орган, вибачте, влади. Ну, як би не було, має бути якась повага. Ну, окей, я розумію, що спека, хоч в шортах. І, вибачте, але це єдина зміна? Ну, насправді, це другорядні речі. Та, питання не в другорядних, питання в тому, що... Я проаналізував місяць роботи Порошенка в 2014 році і проаналізував тепер. Зараз готую аналітичний матеріал для сайту. І, ну, вибачте, за місяць було звільнено Маріуполь. Я розумію, що це не Порошенко там бігав з цим, та? Але дали команду. Дали команду вперед добровольцям, Збройним силам і так далі. На той час, просто згадайте, що це було. На той час це було надзвичайно важливо. Більше того, було підписано договір про асоціацію з ЄС. А зараз що, вибачте, шорти? Так, давайте тоді буквально хвилина часу до закінчення. Все ж таки, щоб підсумувати, ще один момент хочу уточнити. Вже з'явилися розмови про те, що група депутатів подає в Конституційний суд щодо скасування мовного закону. Якщо таке рішення Конституційним судом буде ухвалено, чи може це призвести до протестів? Конституційний суд тоді згорить. А буде, та звичайно. Він тоді згорить. Це я не обіцяю, це як громадянин України. Це ми тут сидимо, я вже на початку ефіру казав, Нострадамус, Ванга, та, і там, я не знаю, і Мольфар, якийсь там Мирон. Бо це ж все прогнозіста. Але я вважаю, що Конституційний суд просто згорить від короткого замикання. А потім і після там... депутатів. Або... І, ну, і в тому ж, там всередині разом з тими 17 суддями Верховного суду. Тому що так гадити, коли держава називається Україна і закон про українську мову, ну, про захист, не знаю, взагалі це дикість для мене в Україні, захист української мови, ну, це ж бред. Але це виявляється факт у нас такий. І в нас ще тепер з цим борються. Він просто згорить, бо там, ну, щось спалахне, ну, щось замкне, бо це ж, ну, зійдуться зірки так. Будемо сподіватися, що до цього все ж таки не дійде. Я дякую вам за розмову. Марон Дмитрик, Галина Дичковська, Мирослав Кошик були гостями вечірнього ефіру Галичини. Глядачам, які нас дивилися, бажаю гарного вечора. Бережіть себе, читайте, думайте, читайте, учіться. І, власне, гарно. І дивіться Галичину. На все добре. Дякую.